У Виноградові урочисто відкрили оновлені громадські приймальні РПЛ, міську та районну. Виконати почесну місію вручили голові Боярської організації РПЛ Олегу Рябоконю та керівнику Закарпатської обласної організації Надії Попадюк. Присутні на відкритті кажуть, головне завдання роботи громадських приймалень – ефективна комунікація з громадянами та захист інтересів простих людей. Я думаю, що зараз якраз це нам допоможе в розбудові партійної структури у Виноградівському районі, а також ми зможемо краще допомагати людям, простим людям, дослухатися до їхніх проблем, питань і допомагати їх вирішувати, наскільки це буде можливо. Або через обласний штаб, обласну організацію радикальної партії в Ужгороді, або безпосередньо через звернення до лідера партії Олега Ляшка. Оновленим офісом районної організації РПЛ керує кваліфікований агроном із відповідною освітою, професійним досвідом та майже 50-річною практикою, який на щуток знає про всі проблеми сільського господарства на Закарпатті. Я агроном, виріс у селі, займався все життя сільським господарством, а я бачу, що він підтримує сільське господарство і хоче обновити або створити нові села, вже більш-менш, щоб виглядали так, як сучасні, теперішні. І тому я повірив йому і прийшов у цю партію, вступив у його партію. І дякуючи сьогодні вже штабу радикальної партії обласному, що довірили мені керувати районом. За особистим дорученням лідера радикальної партії Олега Ляшка на відкриття завітав голова Боярської організації, який висловив сподівання, що початок роботи приймальні стане створенням нових дієвих інструментів для допомоги жителям Виноградівщини. Хочу побажати, щоб розбудова партії велася активно, щоб ще не одна громадська приймальна відкрилася в Закарпатській області, маємо надію. І впевнений в тому, що радикальна партія однозначно на президентських виборах переможе. Варто додати, оновлені міська та районна громадські приймальні РПЛ діють за адресою місто Виноградів, площа Миру, 41.